Як відбувається сам процес написання? Наприклад, там деякі письменники, там їм треба тишу, спокій, або вночі вони пишуть, поки всі сплять. Як у вас? Ну, тиша і спокій потрібно всім письменникам, тому що я не знаю таких письменників, які в гармидрі могли писати. Це, напевно, якісь сталеві нерви треба мати, коли тебе там всі смикають і навколо якісь там дарарами, ти сидиш і спокійно і незворушно пишеш. Напевно, одиничні випадки. І, напевно, що вночі так само не всі можуть писати, тому що ну, організм все-таки вимагає відпочинку. Я, наприклад, вночі ніколи не пишу, або ну, це дуже рідко, коли там вже геть без вихідки, треба щось дописати, тоді я хіба що пишу вночі, то це радше стосується моєї наукової діяльності, літературознавчої, тому що насправді найкраща працездатність і найкраще працює голова зранку. Ну, традиційно так. І лікарі так говорять. Ви не маєте писати зранку? Я намагаюся писати зранку, оскільки в мене робота в університеті не щодня, то коли всі розходяться в школу на роботу, я можу 2-3 години працювати продуктивно. Ну, зазвичай це так відбувається. Я не можу працювати, коли там, от я втомлена, притомлена, десь там вже пару відчитала, потім приходиш додому, ну, це вже зовсім не той настрій і зовсім не той текст виходить. Ну, по-різному буває. Буває, що спочатку ти пишеш, потім не подобається, переписуєш. Буває, що відразу подобається. Буває, що я пишу там якусь одну, один-два розділи, потім роблю якийсь проміжок. Я знаю, що я тут напишу, тільки я ще не знаю, як це зробити. І пишу там завершення, скажімо, якоїсь частини, кілька розділів фінальних. Потім середину дописую. Ось таке. Саме початку у вас є план? Саме початку у мене є картки героїв, я так це називаю. Зараз я роблю картки героїв для наступного роману, коли для кожного героя заводиться картка. Я можу от показати, як це виглядає, вони навіть у мене в телефоні є. Це ім'я героя, його короткий опис, роки життя, звісно ж, і основні події, які відбуваються в романі. Тому що батько Олеся, Іван Висілич, Володечка, Капа, Наталочка, Олесь. Це вже для наступного роману, стидно би сказати. Так, хто вона? Героїня, Наталочка, Притула, дівчина Сканова. От. Роки її життя, мої такі короткі життєві. Ну і так основні події. Я собі тут виділяю те, що я хочу потім уточнити. От коли вже картки набрані на всіх героїв, ну потім, звісно, можуть бути ще якісь герої виникнути, несподівано з'явитися. План так само, я пишу і план, але я називаю це не план, а синопсис. Я розписую спочатку все, що я хочу написати в романі, а потім я розписую ще по главу, що я хочу. Ну воно все змінюється. Це не обов'язково так, що от я так собі замислила, і я так от і рухаюся, як от в науковій роботі. Творчість наша ну, неспівмірна із якимось там якимось абсолютними планами. І постійно може щось змінитися, я можу там щось довідатися, мені хочеться, наприклад, щоб я бачу це так, а потім я дізнаюся, що цієї вулиці в той час ще не було, або ще там щось. Ну і доводиться вже перероблювати по тих реаліях. Ну, наприклад, Віктор мені сказав, що млин біля річки Тетелії, в селі Ясенівка, спалили у 1905 році. Так? І така подія звучить в романі, так? Як знак добру, ну, як знак революційних зрушень, як знак того, що відбувається оця підготовка до станової соціальної революції, так? Бо вона ж не відразу сталася. Це зрозуміло, що атмосфера розхитувалася, відбувалися якісь такі локальні події, які потім вже переродилися в щось більше. Ну і так само в плані я от фіксую такі моменти, які є важливими, які ну, треба згадати для того, щоб показати, що от якась подія там не на порожньому місці виникла. От, я можу потім забути. Якщо воно записано в плані, я вже до нього повернуся.